Пане Кириле, розкажіть, будь ласка, про ситуацію на вашій ділянці фронту, зокрема, які основні тенденції зараз? Ну, тенденції не змінюються. Ворог постійно намагається штурмувати, вибивати нас з позицій, бо Курщина насправді для Путіна стала політичним дуже таким болючим питанням, бо він завжди казав, що так звана СВО йде за планом, і вони досягають своїх цілей, а зараз його питають і союзники, і вірно поддані, і всі з іронією дивляться, ну що там з планом, чи за планом ЗСУ зайшли в Курську область. Звісно, вони намагаються нас звідси вичавити. І спроби такі, вони намагаються і штурмувати, і свої власні населені пункти на Курщині, вони КАПами, артою, СРСБ просто зносять в ноль, зносять до цеглини. Так виглядає їх контрнаступ на Курщині. І дуже добре, що це відбувається саме на Курщині, а не на Сумщині, що ми встигли першими зайти, а не дали їм шансу наприкінці серпня зайти на Сумщину. Пане Кириле, от напередодні Путін сказав про те, що ніби як 2000 військових сил оборони перебувають в оточенні. От це його слова, головком Сирський згодом спростував цю інформацію. І також вчора ДШВ наше показало просто сотні знищених одиниць техніки. Це те, чим росіяни намагалися там десь контратакувати, десь оборонятися на Курщині, але, як бачимо, безуспішно. Ось такі втрати з їхнього боку, до чого вони врешті можуть призвести, чи буде відчутний, знаєте, такий ефект на фронті загалом по всій лінії? Втрати ворог несе досить великі. Наша 41-ша бригада тут займала свої позиції. Декілька днів тому 810-та бригада морської піхоти Росії, це Чорноморський флот, намагалась нас штурмувати, як кажуть, дуже борзо виїхали на броні, багато приготувалися до штурму, але прилетів один Хаймарс, і там нікого вже нема. І зараз всі кримські пабліки, телеграми шукаємо, зникли безвісті. Бійці 810-ї бригади морської піхоти не шукають. Там після Хаймарсу нічого не залишається, і шукати нема чого. А 95-ка, десантура наша, вони гарно дуже відпрацювали. Вони розбирали 155-ту бригаду морської піхоти. Це сумнозвісна бригада Франкенштейн, яку взагалі не шкода, тому що саме ця бригада відома своїми стратами полонених, знущаннями з людей. Тобто це Тихоокеанський флот, морська піхота Росії. Нехай її розберуть третій раз, і не шкода взагалі. 225-та ТРО тут теж поруч, вони дуже непогано відпрацювали по ворожому залізу і теж дуже багато набили. Тобто ворог, коли намагається штурмувати, то втрати досить великі, ми відпрацьовуємо теж. Дуже багато дронів в повітрі і наших, і ворожих. Зараз, на жаль, погода трошки сира, їздити навіть джипами там, де раніше їздили польовими дорогами, значно важче. І тому прив'язуємося до асфальту, а це, звісно, для логістики важко. Важко для нас і важко для ворога, бо літають дрони, міни. Безпечних доріг тут взагалі немає. Ми втратили за місяць 5 автівок та один невеличкий броневік. Це тільки наша одна рота, Грім окремо. Пане Кирило, також варто згадати, що російський диктатор Путін нібито заявив про оточення 2000 військових ЗСУ в Курській області. При цьому головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський спростував таку заяву. Тим не менш, чисто теоретично, чи можливо взяти в оточення наших на Курщині? Ні, ну це про 2000, то була якась фантастика, бо ми мотались між двома точками. Тоді майже добу, і зв'язок є на першій, на другій. По дорозі, звісно, зв'язку нема. Я доїжджаю, там кажуть, ти чув, 2000 наших оточили. Де? Хто сказав? Путін. То десь в його голові таракани оточили когось. Нічого подібного не було. Так, тут ситуація насправді дуже динамічна, дуже постійно змінюється щогодини. Тут немає лінії фронту якоїсь. Бої йдуть за окремі населені пункти, за окремі позиції, за окремі зелені ділянки там. Тобто все змінюється, і там, де ти проїхав вечором по своїй безпечній, ну, умовно безпечній дорозі, зранку вже їздити не можна, але розблокували іншу, ти їдеш. Там, де ще вчора була наша позиція, зараз ми відійшли, але пройшли там на заході, на інші. Тобто дуже динамічно, постійно все змінюється, і ворог нас постійно намагається оточити. Як і ми його теж намагаємося оточити і відрізати. Тут, але таких масштабів, ну це нереально. 2000, да, що вони всіх нас оточити вирішили, чи як? Ну, тобто Путін сказав просто на брік, щоб не втрачати обличчя. Його, мабуть, спитали, а чому ви досі не звільнили Курщину? Така велика армія, такі амбіції, аби навіть свою територію не змогли захистити. І він каже, та там
знищують усіх, вже оточили 2000. Чому не 20, чому не 200 вже? Чому він нас так жалкий, нас що ли, що він казав, тільки 2000? Це, звісно, ерунда і пропаганда. Це бачать всі, і ми, і ворог бачимо. Чудово, що такого не було і навіть бути не могло. Пане Кирило, і Курщина, ймовірно, це буде саме та ділянка, куди зараз відправлять і північнокорейських військових. Ви, як військовослужбовець, як політолог, водночас розкажіть, яка ваша реакція на сам факт того, що Північна Корея надає своїх солдатів, як це може вплинути, і реакція світу? От недостатня, як на мене, ви як вважаєте? Я теж вважаю недостатньо. Ми відносимося до цього досить спокійно. Кажемо, буває часи, коли ти їш собаку, а буває часи, коли собака починає їсти тебе. Це те, що їх чекає. Насправді, звісно, 10 тисяч – це немало. Це, ну, теж козир у руках ворога. Буде важче. Але з іншого боку, їх тут вже 55 тисяч російських військ. Буде ще 10. Тобто принципово це не змінюється. І жоден підрозділ, який би великий він не був, він швидко ситуацію не змінить. Тим більше тут і без них вистачає військ, і без них вистачає жесті. А наші арті, дрончикам, пілотам взагалі все одно, хто там, північнокорейці, спецназ, легка піхота якась, все одно, снаряду, хаймарсу, дрону, все одно. Тому я не бачу, що принципово зміниться, тим паче, що як не закріпляй з ними інструкторів, хто розмовляє на їх мові, все ж таки керувати військами з іншою мовою дуже-дуже важко. І так, бойове злагодження – це для всіх питань, і для нас, і для росіян. Різні підрозділи по-різному якось звикли працювати. Коли ти працюєш в єдиному організмі, в єдиній бригаді, ви хоч звикли один до одного. А тут і рація, і зв'язок поганий, і непорозуміння, і щось так, не так, і ще й північнокорейці з іншою мовою. Ну, це буде жах. Тому я вважаю, побратими так вважають, що їх не будуть кидати в бій з усіма іншими, а просто дадуть їм ділянку, яку вони займуть. Може, це будуть позиції, як Росія не буде пробувати двигати ані вперед, ані назад. Цю позицію вони займуть і будуть там стояти, стріляти по всьому, що рухається. А змінений особовий склад з тої ділянки вони будуть кидати в бій. Бо я не бачу, як можна бойове злагодження провести з іноземцями. Та, ну тут справді є свої моменти комунікації, пане Кириле. В продовження теми Північної Кореї дуже цікава стаття вийшла в Bloomberg днями буквально, які писали про те, що нині 60% снарядів на фронті – це саме снаряди, боєприпаси з Північної Кореї. 30% – це російське виробництво, яке, ну, схоже, що не може справитися з теперішніми викликами війни. І ті 10% десь це залишається на Іран. Це те, що Іран не надає Російській Федерації в плані військової допомоги, врешті. Про що свідчать ці цифри і чи надовго вистачить ось цих північнокорейських боєприпасів? Це свідчить в першу чергу про те, що казки про безкінечні резерви Росії в особовому складі, в снарядах, в танках, це казки є. Все в них закінчується теж. Нам важко дуже, нас, ми кажемо, не вистачає мін, не вистачає снарядів, не вистачає особового складу, але у росіян ті ж самі проблеми. Вони так само теж вимушені шукати, десь доставати. Я сподіваюся, що північно-корейські склади теж не безкінечні, що теж воно буде скінчуватися, їм буде важче, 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 а наші союзники тільки розкачаються і почнуть там щось давати більше. І тоді, коли вже технологічна перевага і по кількості снарядів помін буде вже на нашому боці, а не на боці ворога, тоді по-іншому будуть розвиватися події на фронті. Бо насправді це війна, ну, війна технології, війна зброї. Особовим складом все не вирішиш. Пане Кирило, ще хотіла стосовно особового складу поговорити. От ви зазначали, що дійсно з північно-корейськими військовими будуть такі собі проблеми в комунікації. Тим не менше, на вашу думку, наскільки вони будуть ефективні і чим мотивовані? Ось тут цікаво теж. Вони з Північної Кореї, в них сім'ї в заручниках. Звісно, вони будуть вмотивовані. Це таке є. Але вмотивованість – це одне, а я ж кажу, хаймарсу – все одне. Тому це незвичний для них клімат, це незвичний для них рельєф, це незвичні умови ведення війни. Тобто, як би їх не готували, яка б це не була елітна легка піхота, але без бойового досвіду, це все ж таки перший час вони будуть досить вразливі. Я сподіваюся, що ми за перший час їх і відмінусуємо, тому що, ну, ви бачите цифри самі, останні дні
півтори тисячі – це ніж, ну, такий, ну, найменше, що ми мінусуємо за добу. Ще 10 тисяч, ну що ж, добре. Пане Кирило, як думаєте, Курщина – це єдиний напрямок, де будуть застосовувати північно-корейських військових? Чи на території України, на основному театрі бойових дій, також Росія може їх спрямувати? Росія може спрямувати куди завгодно, але, ну, я не можу залізти в голову Герасимову чи Генштабу, де і як вони будуть використовувати. Ми бачимо, що вони вимушені вже розриватися між Покровським, Кураховським напрямком, між Торецьким, Часів'яром, між Харківщиною, між Куп'янськом і між Курщиною. Їм теж, я ж кажу, не вистачає ресурсу, вони вже затикають діри. Вони вже перекидають звідки можуть, кого можуть. Переважно з Росії ще кидають резерви, яких не вистачає. Сам факт, що вони кидають якихось північно-корейських бійців, каже про те, що в них від своїх бійців не вистачає. Де буде найгарячіша ситуація, там будуть в першу чергу йти поповнення. Ми бачимо, що пріоритет для них – це Донецька область зараз. Зараз Донецька, це Покровськ, Курахова, дуже важливий для них Лиманський напрямок, щоб відрізати трасу Харків-Ростов. Ми їм не даємо це зробити, бо наш Генштаб це чудово бачить і чудово розуміє, що вони півроку до цієї траси намагаються пробитися. Тому будуть підкріплення, мабуть, кидати в першу чергу в пріоритеті все ж таки Донеччина. Вони переконані, що Курщину ми рано чи пізно залишимо все одне, бо нам тут насправді це нам не треба. І вони намагаються те, що вони в свою конституцію поспіхом внесли, це вони намагаються захопити в першу чергу. Донеччина – пріоритет. Пане Кирило, от якраз таки про Донеччину в продовження теми. На сам кінець хотів вас запитати з приводу тенденцій там, тому що, ну, вони об'єктивно не на нашу користь виглядають, тому що ворог поступово потроху просувається. Під Покровськом зупинити вдалося, так, їхнє просування. От зараз фактично не змінюється лінія боєзіткнення, але на Селидове основні зусилля вони не кинули. Які цілі переслідують, на ваш погляд? Вони йшли до Покровська, але кулак, який був зібраний до Покровська, який вони планували використати для штурму Покровська, цей кулак вже перетворився на такі пальці в сторону. Щось на Селідово, щось на Курахово, щось ще, щось східніше, щось північніше. Тому вони не можуть зосередити всі. Пройти повз Селідово і йти на Покровськ далі було дуже ризиковано, тому вони штурмують Селідово. На жаль, ми бачимо, що потрохи вони просочуються. Місто таке, там дуже багато шпаринок, дуже багато варіантів заходу в нього. Це не 2-3 дороги, які можна тримати. Є провулочки, вулочки невеликі, можна заходити. І там, ну, я не там, тому мені важко судити, але мені здається, що нам просто не вистачає там хлопцям особового складу. Що та маленька вуличка, яка йде по приватному сектору, там поставити один кулемет 3-4 стрільців на підсилення, і все, там ніхто не пройде. Але на всі такі шпариночки не вистачає. І ми бачимо, що Селідово вони намагаються як вугледар оточувати, а без логістики кругова оборона існує виключно в уяві Мар'яни Безуглої. Немає кругової оборони зараз. Якщо тебе оточили, в тебе нема логістики, нема БК, нема підвозу харчів, води, нема вивозу поранених, це вже не оборона, це вже агонія. Тому якщо вони оточують Селідово, то це місто ми залишимо. Ну, це наша тактика, ми не можемо собі дозволити битися до останнього бійця, тому що ми втратимо армію, і ворог далі піде на Київ парадним кроком, маршем. Тому знищувати ворога і потроху відходити на інші позиції, це, на жаль, наша тактика з початку війни, так це працює. Почули вас, пане Кирило. Дякуємо, що долучилися до нашого ранкового прямого ефіру. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Кирило Сазонов, військовослужбовець Збройних сил України і політолог. До нових зустрічей. Дякуємо.